В дитинстві здавалося, що доросле життя так далеко. Та час має властивість прискорюватись з віком. Згодом озираєшся назад і дивуєшся, скільки пройденого шляху за твоєю спиною. Адже лише недавно ти вперше проходив хітмен-контракти, а тепер кохаєшся в неймовірній графіці за Калісто Протокол. В цьому відео ми згадаємо старі ігри, яким потрібен ремейк. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі Artline. Сучасні геймери й поняття не мають, що таке серія Blood Rain. Це сумно, так як свого часу ця гра була справжнім хітом. Кожного разу згадуючи цей проект, виникає думка. Вміли ж колись робити ігри, поєднувати в них непоєднуване і навіть розживатись сиквелами. Ці слова 100% стосуються Blood Rain. Гра вийшла у 2002 році і стосується таких жанрів як Action, Hack and Slash. Ми граємо за напіввампіршу Рейн, яка веде власну боротьбу з нацистським режимом. Гітлерівці розшукують стародавні артефакти, які дозволять їм панувати світом. В цьому ми і будемо їм перешкоджати, використовуючи тільки брутальні методи вбивства. Фенікс повинен бути відновлений з попелу, до того ж такий ремейк однозначно приречений на успіх. Перший Deus Ex називають однією з найбільш проривних ігор свого часу. Не дивно, так як гра отримала величезний комерційний успіх і стала однією з найбільш продаваних ігор в світі. Жодних збігів чи щасливих випадків не трапилось. Deus Ex підіймає філософські антиутопічні питання, демонструє темну сторону технологій майбутнього, а також дозволяє карати недоброзичливців специфічними методами. Думаємо, саме ремейк першої частини зміг би знову оживити серію, яка так і залишилась в 2016-му. Driver – це та гра, від якої не міг відлипнути ще з першої катсцени. Сьогодні концепт такої гри реалізований в кожній грі з сучасним відкритим світом, та на той час це було дійсно щось неймовірне. Driver вийшов у 99-му році і зумів розповстись на 6 ігор, але жодна з них так і не зуміла переплюнути оригінал. Гра бере автентичною на той час атмосферою, важкими погонями з копами і своєю хардкорністю. Рівень з президентом США до сьогодні не виходить з пам'яті. Наступна гра в сьогоднішньому топ-10 – Tom Clancy's Splinter Cell. Вийшла вона у 2002 році. Вона є однією з перших стелс-ігор, яка підіймає тему шпіонажу і таємних агентів. Проект запам'ятався високим рівнем важкості, адже гра не розділяє любові до використання вогнепальної зброї. Стріляти треба лише в певні моменти, та й то обережно через високий рівень гучності пострілу. А також через те, що всього лише одна піднята тривога може відправити вас на початок рівня. Акробатика, можливість ховати тіла, механіки з передовими технологіями. Ми засумували за подібними іграми. Про Twisted Metal у нас виходило окреме відео на каналі, тому багато розповідати не будемо. Скажемо лише те, що світ незрозумілим чином відмовився від подібних ігор, і це одне з найжахливіших рішень ігрової індустрії. Сподіваємось, через декілька років ми побачимо ремейк однієї з частин і знову повернемось до навіженого турніру Каліпсо. Вічна суперечка триває в темі, яка частина Devil May Cry є найкращою. Олди надають перевагу першим частинам, тоді як Ньюфаги новим. Варто зазначити, що останні DMC, навіть не дивлячись на присутність канонічного Данте, не приглянулась навіть прихильникам серії. Нічого дивного, бо гру перетворили на комікс для 12+, але шанси ще є. Ремейк однієї зі старих частин обов'язково наверне серію потрібне русло. Unreal Tournament – незабутня гра з нашого дитинства, яка у свій час складала рівну конкуренцію Quake 3 Arena. Думаю, ви розумієте, про що йде мова. Скласти конкуренцію третьому чи четвертому Quake'у – це щось зарані фантастики, але Epic Games прекрасно з цим справлялись. Щоправда, лише на першому етапі, оскільки наступні частини серії не були настільки успішними. Unreal Tournament – це м'ясо і безумство, це максимальна динаміка, це блискуче і брутальне мочилово, в котрому тобі не доводиться довго шукати гідних супротивників. Гра вийшла у 99-му, так що прийшов час реанімувати Франкенштейна. Хто в цьому світі не знає про Battlefield? А хто в цьому світі пам'ятає про Battlefield 1942? Це перша гра в серії, яка вийшла рівно 20 років тому. Вона пропонувала гравцю обширні можливості і робила це так, як ніхто. Переїжджати ботів джипом, підривати танки чи запускати літаки прямо об землю. На той час відлипнути від екрану монітора було неможливо, тому всі тусовки з друзями переносились до тебе додому, де кожен випробовував свої сили по черзі. Незабутній шедевр. Дев'ята гра в списку потребує не тільки ремейку, але й порта, так як виходила вона тільки на PlayStation.
Мова йде про першу частину Red Dead Redemption, яка вийшла у 2010 році. Ні для кого не секрет, що другий RDR – це приквел до історії першого. Ми продовжимо історію Джона Марстона з місця, де він побудував будинок і розпочав просте фермерське життя. Тож його залишить спокою після таких авантюр. Остання гра в сьогоднішньому відео стала епохальною для жанру хоррор. Саме вона створила тенденції, які по сьогодні використовують автори ігор в жанрі жахів. Так, це перший Resident Evil. Той самий Резик за міським особняком і ходячими мерцями. Наразі ми маємо багатько клонів цієї гри, але оригінал перевершити неможливо. А тепер уявимо, яким б міг бути ремейк, і трошки помріємо. Що ж, а тепер час завітати на сайт інтернет-магазину Artline. У нас ви можете придбати ігровий ПК, який вірою і правдою служитиме вам довгі роки. Artline – якість понад усе.